ще не розпочався другий тайм. Ху-ху, вище, але правильно. Саша Кахмолєв вийти на поле. Майстер спорту міжнародного класу. Оп. В общем. Третій. Стьопчик, тікай туди, Стьоп. Стьоп, тікай до мами. Стьоп, іди до мами. Коротко! Сильно коротко! Ходи, Антар, ходи. Пусти, Коваль. Там одразу на борт! Я
кров. Жовту карту скину! А що на полі роздягалка чи що, бля? Сам посмотрю, як на поле, спорту міжнародного класу. Чемпіон всесвітньої сяли з історичної давнини 2009. О, Степа, не лізь до собаки. Капитан знову.
Зараз я постраждав. Зіткнення першого таймі, на початку почитаємо. Залишив поле. Thank you.
Трохи малюк пробив, пробив голкіпера. Пробив голкіпера Олександра Хмальова, який визначився в чемпіонстві світу універсалів у нас. Він 4 рахунок. А вот зараз ще один виходить. Зараз те, що зробив на того. Підпалися, це і часом порталу вже. Зрізався там меч. Захисника по землі. Забити ось передбач. Виконує пенальті.
присвиснув. Показу, що треба відійти, бо там погано видно лінії, тому... Ну, забуває люди м'яч Пихмалюк. 2-4. 2-4 вийшов. Ага, і ще це не вийшов. Головне, що вже забив. Ось вам і Пихмалюк. Може, ще є час догнати. Паша ззаді, Паша! Я тебе немає в машині, він там я. Давай, де? Ширше, Вова! Ого. Іде все ширше, а вперед ти успієш, назад ти вже ніяк не успієш. Розтяни, блядь, ти успієш на опереження ти раз. Ти побіжав за цапер. Ліпше б ти, блядь, братчику плавав, кстати, блядь, учитель для поплавания судит. Да их погода. Да что ты тебе? Ты сказал, Риша, если ты не сочинился, все же ты кругом болеешь. Скажи, что там плаваете? Да. Да и куда? Да и куда? Да Бежали, угол под головой. Но это все приравнивается к финальке. Для мяча, если снова. Главное, не вышло сюда. Ну, чего вы сюда поменяете? Слышишь, я и жалко карту запустил. Thank you.
Давай, давай, другим! Побежали! Побеги тебе, это ж ты, придурок! Варсия! Так а ты покажи туда, что? Федерати, Варсия. 15. А так віджимай. Вова, там повернешся. Дай его! О, марш звідти! Ходи! Кстати, товарищи Светы, вы зафиксируете детский плач. Вперед ним ударте і все.
Кроха, проби кроху! Попади в свого ворота! Фантастичний шанс був, просто диво зробити, просто диво. Право! Право! Іри! Менше 10 хвилин, напевно, залишилося до завершення зустрічі.
Где Гуров, по краю, и все тут. Иди, иди, иди. Побег, побег, побег. Берег мяч, быстрей еще. Берег мяч, Паш. Вниз мяч. Нельзя! Нельзя! Нельзя пока! Играть не хочешь! Давай вперед, Макса! Давай, Лев! Макс! Макс! Давай вперед! Тобі вперед, кажу, тобі вперед, зараз. Ванька, давай відправляй його вперед, 5 хвилин лишив. Давай, блядь, просто вот это хуй.
бачила? Замучена вайна. Прибесить, не дай тобі то в пилі нахуй. Вернулись!
давай, пішов, пішов! Вова, йди туди! Під центр, Вова! Чотири з таким рахунком завершується матч Фазенда та Рамбачі. Давай.